турецький формат. Стамбул може стати новим переговорним майданчиком для України і Росії. Чи пристануть на пропозицію лідери, як відреагував на запрошення Зеленський і чи відповіли щось у Кремлі? Видовищно, спортивно і жорсткими обмеженнями і міжнародними бойкотами. У Пекіні стартувала зимова олімпіада. Першого дня дебютували українці. Як виступили і які в нас медальні шанси? Скандальні вибори. Сьогодні студенти Києво-Могилянської академії пікетували уряд. Чиєї відставки вимагали і чи почули їх? Дав задню. Нацгвардієць Артемій Рябчук, який у Дніпрі розстріляв 10 армійців, відмовився від попередніх свідчень. Чому змінив риторику і як це вплине на слідство? Смертельна хвороба. Сьогодні у світі день боротьби проти раку. Як вчасно виявити онкологію, які шанси побороти недугу, історія порятунку нашого колеги у випуску. Про головні події в Україні та у світі дізнаєтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко. Добрий вечір. Новий посередник і новий переговорний майданчик. Ним може стати Туреччина. Реджеп Таїп Ердоган хоче посадити за стіл переговорів Путіна та Зеленського. Після свого візиту у Київ, який, нагадаю, відбувся вчора, він повідомив, що домовився із Володимиром Зеленським про такі переговори. Крім того, Ердоган запросив Путіна після його повернення з Китаю. Російський президент погодився і зараз уточнюють дату. А після цього Ердоган і хоче організувати зустріч на трьох. Я зазначу, український президент неодноразово говорив, що готовий до прямих переговорів із Путіним. І як я вже сказав, Володимир Путін зараз у Пекіні. Там він зустрівся із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Серед головного, сторони ухвалили новий газовий контракт, за яким Росія збільшує обсяги постачання палива до КНР. А ще і Путін, і Цзіньпін виступили проти подальшого розширення НАТО. Про це йдеться у спільній заяві. І ця зустріч лідерів відбулася під час відкриття зимової олімпіади, а вона вийшла заполітизованою, бо на найголовніші спортивні змагання перші особи більшості країн Європи не приїхали, фактично оголосивши бойкот. Хтось відверто заявив, що це знак протесту проти порушення в Китаї прав людини, хтось пояснив неприїзд ковідом. Від ЄС на відкритті ігор були лише два лідери – польський президент і герцог Люксембургу. А от яким було відкриття олімпіади, ми вам розкажемо і покажемо у випуску, але трохи пізніше. Київ не змінює статусу найпопулярнішого серед міжнародних політиків міста. Ми знову приймаємо високих гостей. У понеділок до нас приїжджає головна дипломатка Німеччини Анна-Лена Бербок у планах зустрічі з Володимиром Зеленським. А вже 14 лютого український президент прийматиме у Києві федерального канцлера Олафа Шольца. Крім того, наступного тижня французький президент Еммануель Макрон відвідає спершу Москву, а потім і Київ. І головна тема всіх цих візитів – безпека і ситуація навколо України та Росії. Відео як привід для агресії. Американський Держдеп попередив, Росія розглядає план, коли постановочні кадри за участю акторів можуть використати як виправдання для атаки на Україну. Такі дані отримала розвідка США, і Державний департамент вирішив їх розсекретити. Пояснюють, зробили це, аби зірвати такі плани. У Кремлі це спростовують. Міністр закордонних справ Росії Лавров назвав це маячнею, а от український головний дипломат підтвердив, що у Києві про такий сценарій знали. Американці повідомили про це ще до оприлюднення. Це виробництво пропагандистського відео із графікою та сценами фальшивих вибухів, із кадрами трупів, акторів, які імітуватимуть скорботу, зображенням зруйнованих об'єктів чи військової техніки, повністю сфабрикованого російською розвідкою. Внесу ясність. Створення цього пропагандистського відео є одним із варіантів, які російський уряд розробляє як брехливий привід для початку та потенційного виправдання воєнної агресії проти України. Ми знали від Сполучених Штатів про те, що така інформація буде оприлюднена. В принципі, те, що було оприлюднено, нас не дивує. Ми з вами з 2014 року бачили багато підступних дій Російської Федерації. Ми бачили, що вони ні перед чим не зупиняються, коли намагаються щось сфальшувати і звинуватити в чомусь черговому Україну.
Власне, вся операція з незаконної окупації Криму так само відбулася під те, що називається фальшивим прапором. Доба без пострілів. На фронті затишшя, але ворог активно укріплює свої позиції. А ще збільшив розвідувальну діяльність. Що ж зараз відбувається на передовій? Ігор Левинок побував на позиціях біля Авдіївки. Його репортаж далі. За їхніми спинами фронтова Авдіївка. А попереду символ незламності українського війська. Донецький аеропорт. З-поміж чагарників проглядаються без оптики. Вони годинами вдивляються в засніжений горизонт. На окопній позиційній війні трубка розвідника, зброя часом важливіша за кулемет. І хоча на фронті нині відносне затишшя, щодня активно працює ворожа розвідка. У небі кружляють безпілотники. В ніякому випадку це не є приводом розслабитись, тому що якщо буде якесь розслаблення, це відразу можемо очікувати якісь прильоти зі сторони бойовиків. Якщо їм не відповідати, вони почнуть ще більше стріляти, накидувати. Вони можуть подумати, що ми взагалі тут, у нас нікого немає, можуть розпочатися взагалі наступ. Українські солдати впевнені, безпілотники з того боку летять не просто розвідати, як то справи у нашої армії. Після них часто й починаються обстріли. Днями саме так і сталося. Супротивник застосував гранатомети. Перебували на посту, почули, як по нам йде приход з СПГ, а потім почали стріляти, обстрілювати ЗГС. Після дрона на опорний пункт прилетіло зо 30 вогів осколкових гранат. Вог небезпечний, якщо він впаде десь в радіусі 5 метрів від військовослужбовця. Якщо там 8 більше, ну, посіче чоловіка і все. Саме дрібними уламками, які буває із тіла й не дістати, воги й такі небезпечні. І гранати ці супротивник закидає по всій передовій, навісом, просто в окоп. Ну і звісно ж, то були б не десантники, якби не насипали ворогові заспокійливого, тут його називають, адекватною відповіддю. Адекватна відповідь – це є саме стримування противника, тобто зав'язання вогнем. Ми готові дати відсіч і взагалі готові до будь-яких дій. З вдячністю за мирне небо і за право жити у мирній, безпечній Україні. У конвертах, що здолали 700 кілометрів, малюнки і побажання від дітей однієї з київських шкіл. Щиро дякуємо за те, що захищаєте нас та забезпечите безпечне майбутнє нашої держави. Ми цінимо вашу сміливість та відданість. І щоразу в такі моменти бійці розчулюються. Кажуть, стає тепліше в тих морозних траншеях від нерозбірливих літер, виведених незнайомою дитячою рукою. Із Донеччини Ігор Левонок, Вадим Ривун, Олег Зубов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Депутат Сергій Кузьміних знайшовся, щоправда, віртуально. Допис виклав у Фейсбуці, каже, нікуди не тікав і ніде не ховався. А про свій розшук взагалі дізнався з новин, бо жодних повісток чи попереджень від НАБУ не отримував. Співпрацювати зі слідством готовий. Нагадаю, напередодні Національне антикорупційне бюро оголосило Кузьміних у розшук, бо той ніяк не виходив на контакт із детективами. А питань до депутата чимало. Його звинувачують у хабарництві. НАБУ прилюднило відео, на якому Кузьміних начебто отримує півмільйона завдатку за сприяння в укладанні контракту на постачання медобладнання між Житомирською лікарнею та приватною компанією. Міністр внутрішніх справ уперше прокоментував скандальне відео з Олександром Трухіним, те, на якому народний депутат намагається втекти з місця аварії, пропонує поліцейському хабаря і козиряє зв'язками. Зокрема, називає ім'я міністра. Денис Монастирський сьогодні заявив, Трухін із місця ДТП йому не дзвонив, сам він украй негативно ставиться до будь-яких спроб щось порішати, і Трухін має за скоєно відповісти. Окрім того, для Монастирського відео стало сюрпризом, бо йому, каже, доповіли про відсутність записів із нагрудних камер поліцейських. Тож зараз триває службове розслідування. І все це народні депутати хочуть почути від міністра та інших керівників правоохоронних відомств із парламентської трибуни. І для цього скликають позачергове засідання, попереднє на 14 лютого. Напередодні старту пленарного тижня, нагадаю, провести позачергове засідання ініціювали одразу кілька фракцій, аби поговорити про скандали з депутатами і Трухіним, і Кузьміних. Про плани народних обранців просто зараз у студії говоритимемо з депутаткою головою партії «Слуга народу» Оленою Шуляк. Вона гостя подробиць.
Пані Олено, добрий вечір. Доброго вечора. Розкажіть, які головні питання будете обговорювати на позачерговому засіданні і чому воно буде саме 14 лютого? Не запізно? Ще не визначена дата позачергового засідання. Іде збір підписів. Потрібно зібрати 150 підписів народних депутатів для того, щоб потім визначити дату. Попередньо це буде 14 лютого. Не так багато вже часу залишилося. І будемо просити прийти на засідання Міністерства внутрішніх справ, Державне бюро розслідувань, Генеральну прокуратуру для того, щоб заслухати звіт про всі справи, де замішані народні депутати. Це стосується не лише депутатів нашої фракції, а інших депутатських і фракцій, і груп, тому що дуже багато є питань, які стосуються не тільки якихось транспортних пригод, але є питання і хабарів, є питання незаконного збагачення, є такі народні депутати, які вже майже рік знаходяться у розшуку, і все про все ці речі потрібно поговорити в парламенті, і, можливо, вже є якраз час говорити відверто про застосування імперативного мандата саме до народних обранців, які працюють в парламенті безпосередньо. А що саме ви маєте на увазі? Імперативний мандат – це коли народного депутата можна відкликати і позбавити його мандату. Тому що в 2019 році президент вже ініціював такий законопроект, але його зупинив Конституційний суд. І ми планували, що коли депутат є прогульник, чи коли депутат, наприклад, займається кнопкодавством, то щоб була законна підстава його позбавити мандату. І на той час, як я вже казала, КСУ заблокував таке рішення, тому на сьогодні, можливо, з новою актуальністю всіх подій потрібно ще раз переглянути питання, щоб на законодавчому рівні внести зміни до Конституції і закріпити це право лишати депутата мандату. А за вашими оцінками, скільки депутатів можуть лишитися мандату через цей закон? Я не можу давати такі оцінки. Ми заслухаємо правоохоронні органи для того, щоб розуміти, які ще справи знаходяться на розслідуванні, на якій стадії знаходиться це розслідування і взагалі, які подальші кроки будуть у правоохоронних органів. А чи не вважаєте ви невиправданим на роботи депутатів зараз в Верховній Раді, це двотижневий карантин, тому що до цього нардепу і так були довго. Це було рішення всіх депутатських фракцій і груп, які прийняли його погоджено прямо на Погоджувальній Раді. І карантин стосується саме пленарних засідань, які відбуваються безпосередньо в приміщенні Верховної Ради. Цей карантин не стосується нашої роботи в комітетах, це не стосується нашої роботи в округах, в робочих групах, різних засіданнях. Тому народні депутати працюють в штатному режимі, але без присутності безпосередньо в пленарній залі. А які головні законопроекти плануєте розглянути на 7-й сесії? По-перше, хочу зазначити, що всі законопроекти, які будуть стосуватися підвищення обороноздатності нашої держави, вони будуть розглядатися негайно, і я впевнена, що 226 голосів на табло ми обов'язково побачимо. Щодо 7-ї сесії, дуже б хотілося вже нарешті повернутися до соціальних питань. Ми дуже багато говоримо про пенсійну реформу, ми дуже багато говоримо про те, що потрібно надавати і створювати майбутнє для наших дітей, і не ухвалюємо відповідні законопроекти. Тому мета для 7-ї сесії – це якраз запровадження другого рівня пенсійного забезпечення, так звана друга пенсія, для того, щоб забезпечити гідну пенсію для наших пенсіонерів, ну і безпосередньо запроваджувати вже нарешті економічний паспорт для наших дітей, які того варті. А яка суть законопроекту про економічний паспорт і де держава братиме гроші на його реалізацію? Законопроектом передбачено, що кожен українець, який народився з 1 січня 2019 року, буде мати свій персональний рахунок. Цей рахунок буде відкриватися дуже швидко і просто через додаток «Дія», не потрібно буде стояти в чергах, збирати довідки батькам. І кожного року держава буде на цей рахунок перераховувати кошти. В середньому це буде десь 2 мінімальні заробітні плати. А ці кошти будуть формуватися за рахунок рентних платежів від видобутку корисних копалин. І до того часу, коли українець молодий досягне 18-річного віку, на таких рахунках буде приблизно накопичено близько 600 тисяч гривень або еквівалент
трохи більше, ніж 20 тисяч доларів. Ці гроші держава максимально протягом цього часу буде захищати. Вони зможуть бути державою використані лише для того, щоб купити державні цінні папери. І по досягненні 18 років українець зможе їх витратити цільовим способом. Можна буде купити або власне житло, а можна буде витратити їх на те, щоб оплатити навчання в українському виші, або, якщо буде така потреба, можна їх буде витрачати на медицинські потреби. І ми передбачаємо, що якщо будуть питання, пов'язані з медициною, то такі кошти можна буде отримувати і раніше. Дякую, пані Олена, що долучилися до нашого ефіру. Це була Олена Шуля, голова партії «Слуга народу». Єднатися готові, але у парламент підуть самостійно. Партія «Удар» провела з'їзд. Кого на нього запросили, які рішення там ухвалили, Іван Пінчук розповість. Усі в зборі, фото на згадку. У Києві 25-й з'їзд партії «Удар». Чекають на Кличка. Той бере слово і одразу говорить про зовнішню загрозу. Ворог хоче, щоб ми всі боялись. Хоче, щоб страх паралізував наші думки, наші дії. Страх паралізував нашу державу. Хоче, щоб країна зупинилась. Але ми не зупинимось. Поруч із Віталієм на з'їзді його брат Володимир. Не спрашивай, що країна може зробити для тебе, а спроси, що ти можеш зробити для країни. Я спросил себя, что я могу сделать. Я рекомендую каждому из вас сделать то же самое. Я вступил в тероборону. З головного на з'їзді «Удар» іде на вибори до парламенту. Причому іде самостійно, але закликає всіх до єднання. А єднатися є з ким? У гостях на з'їзді Кіра Рудик, Юрій Луценко, Руслан Рябошапка. Привітання від Юлії Тимошенко та європейських політиків. Тут і Петро Порошенко. Дорогі Віталію, дорогі Володимире, дуже крутий виступ і дуже крутий вчинок. 8 років ми з вами боронимо державу. І ми в Європейській солідарності з великою приємністю згадуємо ті часи, коли солідарність і удар в складі єдиної фракції проводили надзвичайно важливі реформи. Я горжуся тим, що дружу з Віталієм Кличком дуже давно. Здається, ще з 2004 року, коли ми вперше потисли руки і мали довгу дружню розмову, а потім пройшли через багато що. Наприкінці з'їзду партія підготувала звернення до керівництва держави, скликати форум єдності та до міжнародної спільноти із закликом протистояти російській агресії разом з Україною. Іван Пінчук, Валентин Белич, подробиці, телеканал «Інтер». Міністр тимчасовий «Могилянка вічна». Із таким гаслом сотні студентів сьогодні прийшли під Кабмін. Вимагали відставки Сергія Шкарлета. Усе через обрання президента Києво-Могилянської академії, яке стало скандальним. На виборах переміг Сергій Квіт, але міністр не визнав таких результатів, а відтак втрутився у процес, який університет мав провести самостійно. Тож, чи домоглися студенти свого? Тетяна Бобрик знає. Під стінами Кабміну – студентський мітинг. Активісти вимагають відставки профільного міністра Сергія Шкарлета. Усе через скандал навколо виборів президента Києво-Могилянської академії. На конкурсі переміг Сергій Квіт – чинний голова Нацагентства із забезпечення якості вищої освіти. Утім, міністерство це не влаштувало. Відмовився підписувати контракт з обраним президентом. Хоча повноважень таких МОН немає, виборча комісія Могилянця визнала вибори дійсними, всі бюлетені були підраховані правильно, і міністерству залишалося тільки підписати контракт. Контракт не підписали, натомість призначили новий конкурс. Боротися з несправедливістю студенти вирішили бойкотом. Відмовилися ходити на заняття, і після 3 днів такого протесту перевибори скасував сам уряд. Відбулася зустріч під головуванням прем'єр-міністра пана Шмигаля з Сергієм Квітом,
який переміг на виборах, а також представниками студентського самоврядування. Вже прийнято перше рішення про те, що Міністерство освіти і науки відзиває свій незаконний наказ про оголошення нових виборів. Сповістив про це студентів і сам міністр Сергій Шкарлет. Допис виклав у телеграмі. Та попри це, приступити до виконання своїх обов'язків президента академії Сергій Квіт поки що не зможе через спецперевірку. Вона може до місяця займати. Це нормально, це бюрократична ситуація. Головне, щоб потім нічого нового не відбулося. Але я сподіваюся, що цього не буде. І ми наші права, нашу автономію будемо захищати. Що ж до відставки міністра освіти і науки, такі питання поквапом не вирішують, каже прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він сьогодні запросив мітингувальників до Кабміну. Я, звичайно, студентів підтримую. Я стану на сторону студентів завжди, я тут стою. Приймаємо вусне звернення, беремо його в роботу. Дайте мені час попрацювати з Верховною Радою і з комітетом. Давайте ми з цим попрацюємо, повернемося з цим питанням, озвучимо позиції тоді. Є підстави, які, чому. Утім, студенти побоюються, що цей освітній скандал із виборами президента академії можуть поставити на гальма. І за місяць взагалі їхні вимоги забудуть. Тож налаштовані радикально. Протести не припиняться, допоки не буде відставки, про це чітко заявили студенти. Будемо продовжувати страйкувати, консолідувати з іншими університетами. Адже вимога в усіх вишів одна – бути автономними. Аби на заклади не чинили тиск із високих кабінетів, не вказували, як будувати освітній процес і за якими правилами жити. Тетяна Бобрик, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Поворот у справі нацгвардійця Артемія Рябчука. Хлопець відмовився від своїх свідчень, і його тепер захищатимуть приватні адвокати. Гроші на них зібрали у соцмережах, а в заяві, яку власноруч написав стрілець, йдеться, що зізнався у скоєному, цитую, через психологічний тиск і сильне душевне хвилювання. У ДБР кажуть, ця заява ніяк не вплине на хід розслідування. Нагадаю, строковик Артемій Рябчук 27 січня на території заводу «Південмаш» розстріляв 10 своїх колег. 5 з них загинули, інших 5 вдалося врятувати лікарям. Сам нацгвардієць спершу з місця злочину втік, а потім сам здався. Ворог не пройде. У Прип'яті провели масштабні спільні навчання військових, нацгвардійців і рятувальників. Сьогодні показали результати журналістам та іноземним партнерам. Що вміють наші захисники, бачив Василь Богайчик. Прип'ять – зона відчуження. Мертве місто, нагадує, післявоєнне. Вибиті шибки, зруйновані будинки і засідки, які зараз слугують для військових полігоном для навчань. За їхньою легендою, ворог захоплює саме цей район. Досвід Донбасу показує, противник цинічно використовує цивільних як живий щит. Тому насамперед треба евакуювати містян. Далі запускають розвідувальні дрони, аби чітко визначити засідки ворога. Дані передають штурмовикам, і тут починається справжня війна. Це працюють снайпери. Роботу виконують на відмінно. Знищують більшість цілей, далі вуличний бій. Нацгвардійці застосовують тільки бойову зброю, і гранатомети тут теж справжні, от тільки ворог уявний. Ворожий блокпост знищують, та це ще не кінець. Останній етап – оборона адмінбудівлі. Штурмовики організовують амбразури, вікна і двері заклеюють цеглою і мішками з піском. Стріляють кулеметами, застосовують і ручні гранати. Зрештою, ворог відступає. Але серед нацгвардійців є поранений. Йому медичну допомогу надають на місці і евакуюють. Навчання тут, у Прип'яті, проводять уже вчетверте за останні 6 років. Бо умови в зоні відчуження якнайкраще підходять для відпрацювання бойових сценаріїв. Дійсно, унікальні умови для відпрацювання в реальності фактично. З реальними кварталами, вулицями, проспектами. Всі ці сценарії взяті, узагальнені з тих випадків, які траплялися з 2014 року під час російсько-української війни. Нацгвардійці своєю роботою пишаються. Кажуть, помилок не допустили. Незалежно від того, чи є загроза, чи немає, навчання потрібні. Незалежно від того, чи є вона, чи ні. Як сказав Отто фон Бісмарк, якщо не кормиш свою армію, то кормиш чужу.
На сьогоднішніх навчаннях наші захисники довели – українські міста обороняти вміють. Щоб ворог не придумав, Україна зможе дати відсіч. І так би хотілося вірити, що бойова зброя пригодиться тільки тут, на навчаннях. А сценарії 2014 року в нашій державі більше ніколи не повторяться. Василь Бугайчик, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер». В Україні другу добу майже 44 тисячі нових інфікувань ковідом. Близько 4 тисяч людей довелося ушпиталити. За даними МОЗ, через ускладнення 174 людини померли. Найбільше нових хворих минулої доби було на Одещині, Львівщині та на Житомирщині. На піку чергової хвилі ковіду медики закликають до обов'язкового щеплення. Ця хвороба щороку забирає 10 мільйонів життів, а почути цей діагноз для багатьох людей рівноцінно смертельному вироку – рак. Сьогодні Міжнародний день боротьби з онко. Для нашої країни це величезна проблема, бо рівень онкозахворюваності в Україні високий та рак – виліковний. Головне – вчасна діагностика. І сьогодні в Інституті трансплантології імені Шалімова провели безкоштовні консультації для всіх охочих. Святослав називає себе щасливцем і своєї радості не приховує. Сьогодні він почув те, про що так мріяв останні декілька місяців. Він знову здоровий. Сьогодні закінчилось моє лікування. По результатам аналізів, які зараз ми отримали, то начебто все гаразд. Минулої весни чоловікові поставили діагноз – злоякісна пухлина підшлункової залози. Далі була операція та 10 курсів хіміотерапії. Як усе це пережив і згадувати, каже, не хочеться. Емоції дуже радісні, тому що я закінчив цю процедуру. Зробили дуже гарно і швидко. Воно якось йшло, так, нормально. А останні сеанси то були дуже тяжкі. Сьогодні в Національному інституті Шалімова день безплатної консультації. Сюди прийшли люди з різними видами онкології. Щоправда, просять, щоб їх не знімали і не показували, тому виконуємо обіцянку. Більшість пацієнтів шукають хто іншої експертної думки, а хто – спростування діагнозу. На сьогоднішній день нас можна отримати повний, майже повний спектр лікування, повний спектр діагностики щодо онкологічних захворювань, отримати оперативне лікування, хіміотерапевтичне лікування або ж будь-яке медикаментозне. Щороку в клініці Шалімова оперують понад 5 тисяч пацієнтів з онкологією. Хірургічне втручання, кажуть медики, залишається головним методом лікування більшості новоутворень. Онкологічна патологія, яка потребує хірургічного лікування – в нашому закладі десь 70% операцій на органах чревної порожнини, на органах грудної порожнини, на м'яких тканях. Кількість хворих на онкологію, констатують медики, щороку зростає. І така невтішна статистика по всьому світові. Рак за смертністю на другому місці після серцево-судинних захворювань. А ще це захворювання невпинно молодшає. І медикам доводиться змагатися з ним буквально на випередки, аби бути на крок попереду. Будується два нових корпуси, які будуть саме спрямовані на діагностику та лікування онкологічних хворих. Це і лінійні прискорювачі, це ПЕТ-КТ, це брахітерапія, яка зробить повністю замкнутий цикл лікування хворих в нашому закладі з онкологічною патологією. Вчасна діагностика – запорука успішного результату і ціна йому – життя. Бо переважно більшість людей, констатують лікарі, до них звертаються вже на занедбаних стадіях хвороби. Якщо пацієнт звертається на ранніх стадіях і отримує весь протокол лікування, то в нього дуже високі шанси війти в ремісію, тобто жити довго, щасливо, без ознак захворювання. Це не виключає регулярні перевірки стану здоров'я, бо, на жаль, хвороба інколи повертається, але на ранніх стадіях рак виліковний. А ще медики радять щороку робити профілактичні обстеження. Олена Логінова, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». А далі історія натхнення про те, як не варто опускати руки і втрачати надію, якщо вам поставили діагноз рак. Мій колега, ізраїльський журналіст Сергій Ауслендер, довгих 5 років боровся з недугою. Переніс більше 10 курсів хіміотерапії і мало хто знає, що він навіть наважився на ампутацію. Про успіх однієї боротьби і про те, що онкологія не вирок і його можна оскаржити. Далі.
Подивіться на цього чоловіка. Журналіст із Ізраїлю Сергій Ауслендер. Ви частенько бачите його матеріали в наших ефірах. Але про те, що він був на межі життя і смерті, знає мало хто. Понад 10 років тому Сергію поставили страшний діагноз – рак. І це перевернуло його життя догори дригом за мить. Ну, это все началось летом 2009-го, причем совершенно банальным образом. Я встал утром, наступил на правую ногу и стало больно. Потом последовала череда проверок, обследований, и где-то зимой того же года мне объявили диагноз саркома Юинга голеностопного сустава. Если меня попросят описать свои ощущения, то вот фраза «земля ушла из-под ног» подходит вот наилучшим образом. Действительно ушла из-под ног. Если искать там другое сравнение, то это можно, наверное, сравнить с контузией вот от близкого разрыва снаряда. Когда человек напротив тебя что-то говорит, а ты слов не слышишь, и только вот стоит звон в ушах. 12 курсів виснажливої хіміотерапії у величезних дозах, 6-годинна операція та реабілітація. Це був дуже складний шлях, згадує Сергій. Але він продовжував працювати. Можливо, ви ще пам'ятаєте його таким. Это Латрун, дальние предместья израильской столицы. Еще немного, и марш завершится у резиденции премьер-министра. Родители похищенного солдата разобьют там палатку. Они собираются жить в ней до тех пор, пока в эту палатку не войдет их сын Гилад. Только тогда завершится всеизраильская спасательная операция. Она уже вошла в историю страны под названием «Спасти капрала Шаліта». Онкологія так просто відступити не хотіла. 2011-го в Сергія стався рецидив. І знову обстеження, консиліуми і чергова жахлива звістка. Необхідно ампутувати ногу. Я был к этому уже совершенно готов морально и сразу согласился, хотя вот так по большому счету, конечно, выбора не было, потому что до этого проводили обследование, такое дорогостоящее, сложное, и оно выявило такое редкое явление, как транслокацию. Это, если проще объяснять, в общем, рак будет появляться в этом месте снова и снова, как его не лечи, и в конце концов, или лечение, или он меня убьют. Дальше вопрос был в личном отношении, потому что можно себя чувствовать инвалидом и на двух ногах, а можно и без ноги на протезе чувствовать себя вполне здоровым, полноценным человеком. Вот я, собственно, второе и выбрал. Багато знайомих Сергія і досі не здогадуються про його протез. Він катається на гірських лижах, опанував сап-дошку, багато ходить і, головне, почувається повноцінною людиною. А ще він написав книжку «Цікавий пацієнт». Це історія його успіху, історія його перемоги над раком. Вот у меня часто спрашивают, почему такое название у книги, и этому есть два объяснения. Первое, как объясняла мне моя онколог, профессор, тут очень известный врач, мой случай был четвертым из записанных в мире в онкологической англоязычной литературе на тот момент. Вот такое вот у меня было сомнительное достижение. А второе объяснение, у китайских врачей есть поговорка, ну что-то вроде «не дай бог тебе стать интересным пациентом». И это, увы, мне тоже удалось. Но книга эта не о болезни, это книга о том, как с этим жить, как себя не потерять, как с этим бороться и как из этой истории, несмотря на все потери, выйти победителем. Сергій каже, самотужки перемогти онкологію неможливо. Як і в будь-якій війні, важливо мати тил, підтримку сім'ї, друзів, знайомих. Його головна порада – навчитися радіти простому. Ендорфіни, каже, це чудові ліки, а рак – не смертельний вирок. І його можна оскаржити. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер». Одна людина загинула, ще шестеро постраждали в ДТП на Херсонщині. Легковик раптово виїхав на зустрічку та влетів в мікроавтобус. Водій автівки загинув на місці. Пасажири буса вижили, хоч і половина з них травмовані. Що стало причиною лобового зіткнення, наразі з'ясовує слідство. Водій мікроавтобусу та 5 його пасажирів, а саме жінки віком від 37 до 55 років, із травмами різного ступеню тяжкості були госпіталізовані до медичних закладів міста Херсона. За фактом автопригоди розпочати кримінальне провадження. Дороги немає, є лише напрямок. Так про шлях, який з'єднує глибинку Рівненщини із райцентром, кажуть самі водії. Це майже 90 кілометрів суцільного бездоріжжя. І поїздка ним – випробування не для слабаків. Сніжанна Сидорук з'ясувала, чи є перспективи у напрямку стати дорогою. Ямка на ямці.
Її все трохи ладять, потім опять те саме. Дорога в селі Боровище не бачила капітального ремонту, хоча на ній вже немає цілого місця. Суцільні вибоїни. Нині мороз і сніг трохи шлях підлатали, та їхати ним однаково заледве виходить. Ями великі. Якщо зараз розтане ця поверхність, розтане весною і весною, навіть немає різниці, коли розтане, то вода стоїть навіть сантиметрів 20. Не менш на дорозі. Це село у глибинці, віддалене від обласного центру. Десятиліттями тутешні люди потерпають від абсолютного бездоріжжя. Розбитими шляхами швидка просто повзе. До району відстань десь 35 до 40 кілометрів, де мали б заїхати за півгодини, а їдемо півтори години. Приходилося навіть декілька разів в дорозі приймати роди. Шлях до центру громади вимощений каменем. Він такий давній, що навіть місцеві не пам'ятають, хто і коли його збудував. А їхати ним неабияке випробування. Туди назад з'їздити треба щось вже походовий, треба зразу ремонт якийсь дивитися, щось підладювати вже треба. Ну це убійство, да, для машини і на нерви, на все. Але ця дорога ще не найгірша, кажуть місцеві, бруківкою хоч якось можна їхати. Інша річ, коли дістатися треба райцентру – Вараша. Це напрямок, не дорога, напрямок і все. Що тут ще можна сказати? Ями та вибоїни водії об'їжджають полями і лісами, маневрують попід людськими хатами. Їхати неможливо. Це друга-третя передача максимум, що можна до 30 кілометрів в час їдеш і все. І так щодня їздять тисячі людей із Полісся. Розбите шосе поєднує за 30 сіл із районним центром. Об'їхати його неможливо. Сьогодні є створений новий район Вараський. І це задало набагато нам таких клопітливих, лишніх, непередбачених моментів. Тому що добратися до Вараша практично неможливо. І це дорога державного значення. Відремонтувати її селянам обіцяють роками, та люди вже зневірилися. Тут лучше ніхто не зробить. Не зроблять. Ну це ж Україна. Та шляховики запевняють, дорогу хай і поволі, та ремонтують. Нині асфальтують більше як 16 кілометрів. Визнають, шлях вбитий і лагодити вже тут нічого. Необхідна капітальна реконструкція. Остаточну очікувану вартість ми будемо мати, коли проєктант завершить всі проєктні вишукування. Якщо бути реалістами, то привезти всю цю дорогу, всі ці 82 кілометри автомобільної дороги Т-1808 до ідеалу, до належного стану, то мова йде про завершення робіт орієнтовно в 2023-2024 роках. Цього року на дірявий шлях планують зробити лише документацію, а потім проведуть тендер між підрядниками, та наразі перевізники дорогою їздити відмовляються. А місцеві змушені. Стрибають із ями в яму. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Серійного псевдомінера затримали у Харкові. Той надіслав щонайменше 14 анонімних електронних листів про вибухівку у держустановах, суді, аеропорту і торгівельних центрах. Зловмисником виявився айтішник. Він використовував спеціальні програми, щоб приховати своє місце перебування. Під час допиту сказав, що робив це через неприязнь до поліції та судів. Трагедію ледь не завершилася прогулянка трьох дітей на Херсонщині. Замість грального майданчика вони пішли на річку кататися на ковзанці. Та лід не витримав, і всі провалилися в крижану воду. Врятували дітей перехожі. Як все було? Дивіться далі. 13-річна Мирослава і досі не може оговтатися після вчорашньої пригоди. Разом з братами вона гостювала у бабусі. Після уроків втрьох пішли на лід. Ми просто хотіли перевірити, чи він крепкий, і залізли на лід. Пройшли чуть-чуть, і він провалився. У мене курточка просто була, вона сильно намокла і тягнула мене. Її братові, 9-річному Євгену, вдалося вибратися з води. Він і побіг кликати на допомогу. Ми з сином побігли туди і визвали рятувальну службу. Це страшно прямо. Ми до сих пор що тіліпаємо. У цей час дітей у воді помітили працівники яхт-клубу. Василь, не вагаючись, кинувся на порятунок. Контузку взяли, витащили спочатку дівчинку, потім лід провалився подо мною. Мальчик почав доставати вже без сознання. Ну, з допомогою прохожих все вийшло добре. Рятувальники реанімували хлопчика прямо на березі. І коли приїхала швидка, дитина вже дихала. Ребенок доставлений в відділення в край важкому стані, без свідомості.
давление не определяется, сатурация низкая, с явлением утопления в пресной воде, загальном переохлаждении. Надана медицинская помощь ребенку, это подача кислорода, стабилизация гемодинамики. Рятівник Василь через те, що довго пробув у крижаній воді, захворів. Поспілкуватися з ним нам вдалося лише телефоном. Дай Бог вам здоров'я, що так вийшло, навіть не знаю. Це таке діло случая. З мальчиком все нормально. Давида з реанімації вже перевели в звичайну палату. Він йде на поправку. Його брат і сестра відбулися переляком. Тепер жалкують, що знехтували правилами безпеки, яким їх вчили в школі. Ну, на ліс ми більше ніколи не підемо. Марина Михайловська, подробиці, телеканал «Інтер», Херсонська область. Винахід, якому 5000 років, американські студенти змайстрували дрон за кресленнями Леонардо да Вінчі. За основу взяли ескіз, який геній епохи відродження створив для літального апарата, схожого на вертоліт, із 4 архімедовими гвинтами. Цю технологію людство створило ще в античні часи для підйому води. А да Вінчі приблизно 5 століть тому вигадав для неї інше застосування. І лише тепер комп'ютерна симуляція показала, що такий дрон літатиме, що й довели юні вчені. А вдосконаливши технологію, на її основі можна буде розробити більший апарат, на якому літатиме людина. На тлі бойкоту у Пекіні офіційно стартували зимові Олімпійські ігри. Церемонія відкриття відбулася на національному стадіоні столиці КНР. На ній присутніми були глава КНР і ще близько 20 лідерів із усього світу. А от представники майже всіх європейських країн – США, Канади і Австралії – ні. Чому відповідь на це запитання та більше про церемонію відкриття у сюжеті? Під фейерверки, світлове шоу та оплески. На національному стадіоні «Пташине гніздо» в Пекіні офіційно стартували зимові Олімпійські ігри. В історії змагання вони 24-ті. І саме тут за медалі вже розпочали боротьбу понад 4 тисячі спортсменів із 95 країн світу. На кону 109 комплектів нагород у 15 видах спорту. Україну в Пекіні представляють 45 спортсменів, які покажуть себе в 12 дисциплінах. Серед них біатлон, лижні перегони, сноубординг, скелетон, фігурне катання. На думку експертів, саме в біатлоні Україна має найбільше шансів здобути медалі. На церемонії відкриття голова КНР Сі Цзіньпінь прийняв близько 20 світових лідерів. Хоча більшість європейських країн, а також Сполучені Штати, Австралія і Канада, зимові Олімпійські ігри бойкотували. Усе через порушення прав людини в Китаї. Йдеться і про уйгурів, і населення Гонконгу, і мусульманські меншини в провінції Сіньцзянь. У Празі, Берліні, Токіо та ще низці міст борці за права сьогодні навіть вийшли на протести. Хочемо показати, які злочини вчиняє влада Китаю. Це абсурд, що Олімпійські ігри, які є символом поваги та дружби, відбуваються в країні, яка просто нехтує правами людини, вчиняє геноцид і злочини проти людей. Самі ж китайці проведенню змагань такого рівня радіють. Я вперше бачу спортивне змагання такого масштабу і щаслива, що можу долучитись до Олімпіади. Я дуже пишаюсь своєю країною, як і всі ми, китайці. Зимові Олімпійські ігри в Пекіні триватимуть до 20 лютого. Присутність глядачів на трибунах обмежена через COVID-19. До слова, сьогодні в китайській столиці зафіксували понад 20 нових випадків інфікування коронавірусом серед персоналу, пов'язаного з проведенням змагань. Загалом хворих уже понад 300. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер». Гідний, але непереможний поєдинок. Збірні України не вдалося пробитися до фіналу Чемпіонату Європи з футзалу. Вона поступилася Росії. Матч тривав в Амстердамі. Наших гравців колосально підтримували трибуни. Та все ж гра скінчилася рахунком 2-3. Тепер у фіналі з росіянами зійдуться переможці дуелі Іспанія-Португалія. Ну і на завершення про відео, яке буквально підірвало мережі. Збройні сили опублікували у Твіттері запальні танці бійця. Ролик уже став вірусним. За добу його подивилися більше 100 000 разів. Подивіться тепер і ви.
стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі на Інтері.